Короткий огляд міні-трактора з мотоблока. Ось ми такі виготовляємо, чи переобладнуємо мотоблоки в міні-трактора. Використовуємо ручний підйом прицепних і навісних знарядь. Також застосовуємо, приспособили електричну лебідку для підйому прицепного і навісного знаряддя. Ось такий пульт приєднали, поставили з боку. Пульт можна перенести в будь-яке зручне місце. Ось таким під'єднали до акумулятора. Досить все просто і надійно працює. Ось так здійснюється підйом і опускання. Тобто на кнопочку підняв, опустив. Дякую всім за увагу. Дивіться наше наступне відео і підписуйтесь на наш канал.